Щастя, радості, добра бажаю вам я, ведуча Віра Кублей і творча група нашої програми. Сьогодні на чашку кави я запросила людину, яка понад 10 років працювала в Закарпатській обласній державній телерадіокомпанії. Я з радістю представляю вам Івана Канюку. Доброго вам вечора. Пане Іване, ви зараз обіймаєте посаду заступника начальника обласного управління культури. Не сумуєте за творчою роботою? За телебаченням я завжди всім, відповідаючи на те запитання, я кажу, що кращої і цікавішої роботи, як на телебаченні, у мене вже ніколи не буде, напевне. Так що сумую, звичайно. Але ви мені не даєте, періодично запрошуєте на програми, так що є можливість повернутися десь у минуле, в спогади, а потім і зробити якусь цікаву роботу з вами. Скажіть, будь ласка, під чим впливом формувався ваш талант? Хто більше вплинув? Напевне, те оточення, ті творчі люди, які в свій час працювали на телебаченні, то там і формувалася моя особистість. Я думаю, що і багато в чому телебачення мені допомогло познайомитися з цікавими людьми з інших галузей. Адже ж воно таке всеохоплююче телебачення, тобто ми працювали не тільки в галузі культури і мистецтва, ми займалися і передачами про сільське господарство, і новини, вісті, в общем, найрізноманітніший спектр тематики, який проходив через дикторський наш цех. Але все починалося, напевно, з дитинства? Звичайно, як завжди. Починалося все з того, що закінчив я музичну школу в свій час по класу баяну. Потім з хлопцями почали грати у клубі, танці грати. Створили групу, було дуже і надзвичайно цікаво. Звідси все і почалося якось, якщо конкретніше говорити, то в 10 класі до нас зайшли двоє студентів Ужгородського училища культури. Вони прийшли на практику до нашого будинку культури в селі Горінчево на Хущині. І кажуть, що хочуть поставити там виставу. Я зараз не пригадую, але військова тематика. Треба їм хлопців, дівчат і таке інше. Я підійшов до них і кажу, мене це цікавить дуже. Можна я спробую? Той режисер, до речі, Василь Образ, він тепер працює на українському телебаченні режисером. В той час він якраз закінчив училище культури. І він каже, що, будь ласка, запрошую вас. І тоді я вперше зіграв на сцені. І після вже прем'єри, як у них комісія ж приймала, тоді з училища приїжджали викладачі, і він підходить до мене і каже, я вам хочу сказати, що ви могли б спробувати поступити в училище культури. Я тоді романтик був, звичайно, хотів стати військовим. Кажу, добре, дякую за запрошення, все таке інше. Закінчив 10 клас, а тоді якраз уже набирали після 10 класу на режисерське відділення в училищі. Закінчив 10 клас і поїхав поступати в військове училище аж у Симферополь. Перебування там десь 2 неділі психологічно дуже на мене вплинуло. Якось, знаєте, молодий хлопець із практично відірваний від сім'ї, прийшов, там дисципліна. Я, чесно кажучи, розчарувався. Завалився на першому іспиті і приїхав додому. Тут вже втрачено, поступати кудись уже, час пройшов. І тоді прочитав в газеті, що оголошується додатковий набір на курс режисури і таке інше. Я згадав тоді, що мені пропонували. Поїхав я в Хуст, зайшов, познайомився. Тоді всі люди мистецтва добре знають Сергія Григоровича Гержика. Це вчитель, який випустив дуже багато відомих в театральному світі людей. І він тоді познайомився зі мною, каже, розкажи вірш, я йому щось розказав із учнівської програми. І він каже, приходьте 1 вересня на навчання. Я кажу, екзамен, ж склали екзамен. Тобто, от таким чином. Коли в групу я зайшов, я ж не здавав з основної групи, я здавав окремо один, і я один відгукнувся на цей другий тур. То всі встали, думали, що викладач зайшов. Я так зніяковів, кажу, та ні, я кажу, з вами буду вчитися, все-таки посідали. От таке було перше знайомство з групою. Яка атмосфера панувала у вас в сім'ї? Атмосфера в сім'ї у нас була, скажімо так, інтелігентна така. Мама працювала медсестрою, тато партійний керівник був, головою сільської ради працював довгий час.
Ну і завжди в нас, звичайно, збиралися відповідно і друзі їхні, спілкувалися на цікаві теми, цікаві зустрічі були. Тобто я вважаю, що дитинство я провів, так би мовити, у такій хорошій обстановці. Тато з мамою гарно жили, не було конфліктів, якихось таких, Бог знає, яких, знаєте, буває зараз в сім'ях, там розводяться, ще щось. То в мене того, звичайно, не було. Я виріс у такій дуже здоровій, скажімо так, сім'ї. Потяг до творчості від кого, ви думаєте, запозичили? Важко сказати. Можливо, трошки від мами, трошки від тата. Тато, здається, творчості відношення прямого не мав, але мама в свій час, після закінчення училища медичного, вона в мене родом з Дніпропетровщини, і в 46-му році переїхала на Закарпаття, і вона брала участь у театральних гуртках, вона мені розказувала, навіть була один раз на курсах в обласному центрі чи будинку народної творчості, десь 2 чи 3 дні на тих курсах, де навчали керівників самодіяльних колективів різних. От у неї навіть фотографія збереглася із тодішнім директором Центру народної творчості. Є такий епізод. Скажіть, будь ласка, на формування духовної особистості що впливає в більшій мірі? Сім'я, чи вулиця, чи школа? Я думаю, що у рівній мірі потрошку все. Але взагалі, якщо людина народилася небайдужою, вона цікавиться будь-якими речами. Я, наприклад, молодість, крім того, що музикував у клубі, дуже любив техніку. У мене був мотоцикл, татів, звичайно, мотоцикл, але тато практично на ньому тільки їздив. Якщо щось ламалося, то він залишав мотоцикл, і я з таким задоволенням, весь у мазуті, але дуже велике задоволення діставав від того, що я його відремонтував, проїхався, і це приносило те. Так що я думаю, що потрошку всі. Дуже, звичайно, оточення у дитинстві, друзі вже в юності. Я, наприклад, надзвичайно вдячний моєму сусіду, а тепер уже й куму Володимиру Лемаку, вчителю музики і співів у нас у селі Грінчеві. Те, що він, уже навчаючись у Івано-Франківському педагогічному інституті, був у нас, власне, керівником і генератором створення цієї групи. Ми її назвали, тоді була «Лісова пісня». Він розписував нам ноти, приносив репертуар, словом, робив з нас музикантів, бо знаєте, як молоді люди, хотіли грати щось таке, там рок важкий, а він любив мелодику. Він мусив розкласти на 2-3 голоси річ якусь, і ми вже то вивчали, і це, дякуючи йому, власне, і пройшли той шлях. Потім, звичайно, порозходились в армію, і, на превеликий жаль, наша група тоді розпалася. Але я знаю, що у вас була практика вже театрального мистецтва, і бо ходили сте колядувати. Як це було? Було. Знаєте, то тема окремої розмови. В той час татко ж був все-таки партсекретар у радгоспі, потім голова села. Якби не можна ж було, він би, можливо, із-за мене міг і постраждати. Тим не менше ми ризикнули, він з розумінням віднісся до мого бажання йти колядувати. А всі ж сусіди йдуть, вертеп, то роблять хлопці ввечері, збираємося, там сусіда ліпимо оцей вертеп, там, щоб на свічечки гарно горіли, все, бороди готуємо. Я був 3-м дідом, пригадую. І так мене не дуже було видно, але все рівно ж сусіди знали, хто це. Але, слава Богу, ніхто, як то кажуть, не накапав і тата не тягали. Так що був такий. Яке відчуття було, коли входили в образ? Я знаю, від того всього дійства, звичайно, таке піднесене почуття, бо саме Різдво, ці дійства, вони якось по-особливому впливають на людину і відчуваєш таке величезне естетичне задоволення від того, що береш участь у цьому всьому. Повертаючись до навчання в училищі, зустріч з цими людьми, чому вас навчило? Найперше в училищі я надзвичайно вдячний долі, що я там зустрів Сергія Григоровича Гержика, що я там дістав першу таку серйозну школу акторської режисерської майстерності. І, власне, мені вже було в інституті надзвичайно легко, хоча, прийшовши в інститут, я з задоволенням побачив, що Сергій Григорович викладає в інституті. Ось це теж така була
сторінка біографії. Ну, звичайно, студентські роки, я думаю, що для всіх вони є просто неповторними, але студентські роки у творчому вузі, напевно, ще більш неповторніші, ніж я пригадую репетиції ті до часу, до 2 ночі, коли перед виходом вистави, то ж треба було все відшліфувати, на другий день прем'єра і все. То цей час проходимо, ми були, ну от, скажімо, ті 10 годин репетицій проходить як 1 година. Тобто надзвичайно величезне від того задоволення було. Сергій Григорович – особистість непересічна, складна. Ви більше боялися його чи поважали? Ну, і трошки і те, і інше. Те і інше. Звичайно, він, як і будь-який талановитий режисер, вони люди такі, можливо, для декого одержимі, нестримані, можливо, можуть десь і слівце таке вжити не дуже приємне. Ну, але ми розуміли, що він це робить для того, щоб краще виглядав той продукт, над яким ми працюємо. Тобто та вистава, чи там якийсь тематичний вечір, той, скажімо, там якась композиція літературно-музична. Це ж все робилося для того, щоб воно краще виглядало. А потім ми ж були молоді люди, знаєте, як сконцентрувати увагу, коли молоді дівчата поряд, досить важко. І якщо вже десь так трошки побоюєшся чогось, то вже тоді абстрагуєшся від того, де ти і працюєш над тим, може там більш серйозно. Які ролі ви грали? Які ролі я грав? Ну, найперше я грав на перших гулях. На першій гулі Васильченка у училищі. Ну, там герой-любовник був. Як його там потім його пасія по голові там сильно вдарили палкою. Там. І це, вона якось, один цікавий епізод, вона перестаралася. Чи вийшла в роль так, чи що сталося, я так мав висунути голову через вікно, ну, декоративне, з хати. Ось, а вона мене мала вдарити. Ну, вдарити ж мала зімітувати удар. І вона щось перепугує, як мені дасть. Я такий повис на вікні. Сергій Григорович прибігає. Так, мистецтво потребує жертв, вставай і давай пішли далі. Ось таке був такий епізод в училищі. Ви не брали участь у Хуському народному театрі? На превеликий жаль, тільки, здається, в масовках кілька разів виходив, але так, щоб зіграти у Всеволода Леонтійовича Майданного, не довелося. Вже потім я працював у нього, вірніше не працював, проходив практику, закінчуючи інститут, ми з ним ставили 97 куліша. От це була така в мене робота з ним цікава, надзвичайно. Ну, про цю людину говорити можна окрему передачу, яка була творча особистість Всеволода Леонтійовича. Ось. Що найбільше в ньому цінували ви? У Майданному його одержимість, напевне, і безмежну любов до театру. Якщо треба було знайти десь Всеволода Леонтійовича по тих чи інших питаннях, то з кожного запитання, наприклад, у будинку культури, де Всеволод Леонтійович, то з 3 разів 2 рази скажуть на сцені. Приходиш на сцену, він або декорацію зайнятий, або виставляє світло, або ще щось, скручує там якісь дротики, або вже там звук виставляє, щоб це все. Він надзвичайно, він днями пропадав там. Ну, і мав талант, він вже ставив прекрасні вистави. Зараз ви обіймаєте посаду заступника начальника обласного управління культури. Які культурно-мистецькі заходи ближчим часом ми побачимо? Ну, найближчим часом, звичайно, розпочинається літній, так скажемо, весняно-літньо-осінній сезон, тобто коли природа більш комфортна для того, щоб проводити заходи на вулиці, то нас чекають дуже багато різних фестивалів. Я зараз зупинятися на них не буду, бо їх досить багато. Але те, що цікаво буде для людей, які бажають відпочивати активно, то буде і в Рахові свят багато, і на Міжгірщині, і в Воловці. Словом, буде дуже цікаво, слідкуйте за пресою, за телебаченням, там ми будемо анонсувати всі речі, і це буде дуже цікаво. Ну, зараз ми зайняті, як і всі, в деякій мірі підготовкою до Євро-2012, тому що через область будуть проїжджати болільники. Тобто наша область буде транзитна, і вони захочуть щось побачити із наших пам'яток, пам'ятних знаків, природних різних наших таких пам'ятників. То ми готуємо до цього і наші колективи, щоб вони виглядали гарно і все таке інше. Повертаючись до роботи на студії, скажіть, будь ласка, хто ще із таких великих людей впливав на розвиток вашого таланту?
Звичайно, я ж говорив, по ходу розмови ми говорили, що як творча особистість, як людина формується, то, звичайно, телебачення тут зіграло ключову роль. Я би хотів відразу назвати прізвище Степана Кучмаша. Працюючи над телепередачами, я завжди знав, коли сидів за пультом Степан, що він, по-перше, якісь недоречності, якісь інтонаційні ходи не такі, як потрібно, він завжди зупинить, вийде, мені скаже. Тому що диктор чи ведучий не завжди може себе в такій мірі проконтролювати, як людина зі сторони. Тому в театральному мистецтві існують режисери, тому що збоку воно видніше цілісну картинку. І я йому дуже за це вдячний. Я вдячний дуже покійному сьогодні Золтану Яновичу Малошу. Це була людина теж надзвичайно творча. І до кожної передачі він підходив не чисто технічно, там, як ми знаємо, да? Сів режисер за пульт, скріпив, так би мовити, сюжети із відеорядом і видав передачу. Він теж старався, щоб ця передача була якнайбільш така скомпонована, цікаво для людей, композиційно вибудована добре. От ще можу його назвати. Іван Петрович Марушка з його такими спробами зняти, можливо, якісь спробу зняти художнього фільму чи телевізійного фільму, теж дуже багато чого дала, тому що ми вже тоді, та не тільки я, диктори, але і актори, і режисери, ми вже тоді грали як артисти у цьому. Можливо, воно вийшло трошки примітивно, але я думаю, що якщо б ми мали більше фінансових можливостей, більше часу, то воно б з часом прийшло і майстерність, і все інше. Ну, але, на жаль, ці спроби завершилися кількома такими проектами. І потім, телебачення зовсім інше має призначення, і в той час не було ж вільного ринку телевізійного, тобто, що можна було знайти продюсера, який вкладе гроші, потім на рекламі їх відіб'є, як зараз це все робиться, що знімають фільми, які ми дивимося, серіали, то тоді цього не було, це все було на ентузіазмі. І, звичайно, вже працюючи і на радіо паралельно з телебаченням, я з дуже великим почуттям вдячності згадую таку непересічну особистість, як диктор Марта Андріївна Павленко, з якою мені доля подарувала можливість працювати роки у парі на радіо. Марта Андріївна просто народжена була стати артистом біля мікрофона, актором, я так для себе десь визначаю, тому що так читати вірші, як читала Марта Андріївна, то могла робити тільки вона. Пане Іване, ваша робота вимагає роботи в вихідні дні. Чи не бракує вашої уваги вашим дітям, дружині? У вихідні дні, якщо проходять якісь заходи і моя присутність там обов'язково, то я стараюсь максимально жінку запрошувати. Не завжди в неї виходить, але вона з розумінням, звичайно, відноситься до цього. Я вам скажу, коли я відпочиваю, то мене завжди питають, а оцей відпочинок як в тебе буде? Десь активний якийсь, чи на Новий рік, там, чи, скажімо, інші такі свята веселі, там, 8 березня. То я кажу, знаєте, для мене найкраще свято, коли тиша поряд. Я стільки чую протягом своєї роботи музики і цей, що я відпочиваю, коли просто тиша є. Пане Іване, я надзвичайно вдячна вам за таку щиру і відверту розмову, за те, що ви знайшли час прийти і поділитися найсокровеннішими своїми думками. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що ми спілкувалися з Іваном Канюкою, заступником начальника обласного управління культури. Дякую вам за увагу, будьте здорові і щасливі, на все добре, до побачення.